Безпосередньо з Маріуполя до Запоріжжя приїхали понад 30 людей. Діставалися через Бердянськ. Дорогою до них приєднались жителі Токмака, Бердянська, Василівки. У логістичному хабі всім вимушеним переселенцям надали медичну, психологічну та гуманітарну допомогу. Далі ними опікуватимуться соціальні служби. Ми ж самі київляні. Ми з Києва. От, так, приїхали на операцію в Бердянськ, в Маріуполь, моєму двоюрідному племяннику. Делать операцію на сустав. І от попали під таку ерунду. Залишилась без житла маріупольчанка Катерина. Каже, від Запоріжжя прямуватиме на захід України до брата. Ми просто 6 марта сиділи вдома. Почались сильні взриви. Перша ракета прилетіла нам в гараж за домом. І все, прибіжали наші сусіди. Просто вони прибіжали посмотрети. Что с нами, потому что мы видели, что ну, дрожку мы выдавали до соседей, как на другой поселок. Мы таким образом убежали. А потом, когда уже утром пришли, нам сказали, что дома нет. Жителька Маріуполя Юлія приїхала до Запоріжжя з двома дітьми. Розповідає, тікали до Бердянська спочатку пішки, потім підвезли добрі люди. Далі планують їхати до Дніпра. Я сидела в маленькой комнате. Газ выключили, воду выключили, все включили. Сидели в маленькой комнате, мангалы топили на улице под бандошкой. Рубала дрова, пилила вот со старшим сыном под бандошкой. Самолеты летали, ракеты летали. Кастрюлю поставили на мангал и бегаю, текаю, боюсь. Ну, думала, вот сейчас закончится, сейчас закончится, сейчас закончится. Не хотела бежать никуда. Оно потом уже как начало больше. Разом із другом приїхав до Запоріжжя житель тимчасово окупованого міста Василівка Арсеній. Я прийшов на місце на евакуацію, але приїхали російські військові, стали на БТРах, загородили нам дорогу. Ми, виходить, намагалися, звістили, щоб вони остановилися, а вони не остановилися. На наступний день ми прийшли на заявлені 6 годин чекати автобуси. І от нас забрали, і за 8 годин ми приїхали 10-50 кілометрів. Як вони дізналися про цю евакуацію? Ну, різноманітними способами. Телеграм-каналами, радіо, електронною розсилкою, телефонними дзвінками. За словами голови обласної військової адміністрації Олександра Старуха, станом на сьогодні з Маріуполя через Запоріжжя проїхали 110 тисяч переселенців. Загалом звідти евакуювалися 250 тисяч людей. Наталія Андрієва, Ольга Ларіонова, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.